Зараз говорять про якісь розбіжності між генералами і Путіним. Це ті, хто говорять, видають бажане за дійсне, чи це таке ІПСО? Ну, по-перше, ви знаєте мою позицію стосовно самої особистості Путіна. Да? Я вам не раз казав, що зараз не зовсім він керує Росією. Розбіжності – це не розбіжності. Генерали, які… Генералів багато, різного рівня. Є, скажімо, генерал Герасимов, який начальник Генштабу Росії. Да? А є генералітет, який командує корпусами, арміями і так далі. І вони бачать загибель своїх підлеглих. Вони бачать руйнацію цих частин військових. Вони бачать знищення техніки. Все те, ну, чим вони жили насправді. Це ж теж треба розуміти. І вони намагаються пояснити, що це все треба спиняти. Але є політика. І Росія не може зараз, саме зараз зупинитись. Бо це тільки пришвидшить її розділення і руйнацію. Вона в Росія загнала себе зараз в глухий кут. З нього ще є, в принципі, ще реально вийти. Який вихід? Це визнання того, що все це сталося помилково. Вони знають, як це показати. Механізми, модель опрацьовані. Нам це дуже чітко відомо. Вихід за адмінкордони 91-го року і почати вибудовувати якийсь діалог з усім світом. Але це автоматично означає трансфер влади. Якщо ви кажете, вони знають, значить… Знають і чудово знають. Значить, цей трансфер, він в чиїхось там мізках прописаний? Давайте скажімо так. Певні підготовчі процеси, вони йдуть. І є суперництво, це не один кандидат, їх кілька. Про певних з них інформація, до речі, в ЗМІ так інколи просочується, про певних – ні. Російський трансфер влади, він дасть Україні плюс? Він дасть він Україні плюс лише в одному випадку, якщо… вони приймуть цю парадигму сприйняття світу і насправді захочуть видозмінитись. Це перша умова. І друга умова, що ми чітко зробимо висновки з того всього, що було за всі ці роки, і будемо правильно вибудовувати наступне наше життя. У всіх інших випадках це нічого не змінить.